За добу у зоні проведення операції об'єднаних сил жоден український військовий не загинув, троє зазнали поранень. На Луганському напрямку зафіксовано 10 обстрілів з боку противника. В одному випадку окупанти використали міномети і артилерію. На Донецькій ділянці минулої доби противник здійснив 20 провокацій. Тут також один раз ворог застосував заборонене озброєння. Щодо поточної ситуації на лінії з'єднання станом на сьогоднішній ранок, 21 червня. Від опівночі і станом на 9 годину ранку противник здійснив вже 4 прицільні обстріли в бік наших оборонних укріплень. В основному це були провокаційні обстріли із застосуванням великокаліберних кулеметів, гранатометів і стрілецької зброї. Ці ворожі провокації фіксувалися на Луганському і Донецькому напрямках, а саме поблизу Троїцького, Широкіного, Лебединського і Павлополя. І відзначу, що українські захисники надійно тримають оборону і вже сьогодні були змушені тричі відкривати вогонь у відповідь із застосуванням штатного піхотного озброєння. І відзначу, що ситуація залишається під повним контролем підрозділів об'єднаних сил. Верховна Рада ухвалила в другому читанні закон про національну безпеку. Він має наблизити українську армію до стандартів НАТО. Законом передбачається, зокрема, що стратегічними партнерами є країни НАТО, а стратегічним вектором – НАТО та ЄС. Обсяг фінансування сектора безпеки і оборони має складати не менш, ніж 5% від ВВП. Міністр оборони та два його заступники мають бути цивільними керівниками. Крім цього, закон про національну безпеку розділяє повноваження начальника Генштабу та командування ЗСУ. Нині ці дві посади обіймає Віктор Муженко. А також передбачається демократичний цивільний контроль сектора безпеки і оборони країни. Дональд Трамп підписав указ про припинення практики поділу сімей, які затримують за незаконний перетин кордону. Останнім часом американського президента дуже критикувала опозиція і громадські організації у зв'язку з тим, що дітей забирають у заарештованих батьків. У квітні в США почала діяти так звана політика нульової терпимості щодо нелегальних мігрантів. Дорослих порушників беруть під варту, однак згідно з законами США дітей не можна саджати в тюрму. Тому в окремих центрах утримання опинилось понад 2000 неповнолітніх. Я считаю этот исполнительный указ очень важным. Благодаря ему семьи не будут разделять. В то же время у нас будет сильная безопасная граница, даже более сильная, чем раньше. Мне не нравилось видеть разделение семей. Это очень давняя проблема, существовавшая при многих президентских администрациях. Однак указ тимчасовий. Для корінного вирішення проблеми Конгрес США повинен змінити міграційне законодавство. На думку Трампа, воно є одне з найбільш недосконалим у світі. Над новим законом уже працюють республіканці. Мы надеемся, что Палата представителей подготовит изменения уже на этой неделе. Мы попросили ее выполнить свою работу. Законы необходимо изменить. Тим часом Білий Дім має намір і далі посилювати нагляд за кордоном із Мексикою, а також будувати уздовж нього стіну. Австралійські активісти за один день зібрали на пляжі острова Різдва 800 кілограмів пластику та іншого сміття. До цієї важливої роботи вони залучають і місцевих жителів. Попередньо людям пояснюють, якої шкоди екології завдають відходи, які розкладаються сотні років. А це супермаркет у Сіднеї. Усі магазини цієї мережі з 20 червня припинили давати покупцям безкоштовні поліетиленові пакети. Замість них тепер можна купити багаторазову екологічну сумку. Это замечательно. Многие люди берут пакеты просто так, и они копятся дома. На самом деле они не нужны, особенно если покупаешь немного. Думаю, перед нами лежит еще долгий путь, но это уже начало. Я вижу пляжи, заваленные пластиковым мусором, и здорово расстраиваюсь. За даними ООН, щорічно у Світовий океан потрапляє 8 мільйонів тонн пластику. Переважно це одноразові пакети, пляшки і контейнери для їжі. Таке сміття призводить до загибелі морських мешканців і навіть птахів. Крім того, він потрапляє в харчовий ланцюг і в кінцевому підсумку шкодить самим людям. Думаю, що людям потрібно зрозуміти, який вред вони наносять окружающей среде. Когда они увидят фотографии животных, которые проглотили кусочки пластика или другой мусор, то увидят связь между этим и одноразовыми упаковками.
Проблема забруднення пластиком злободенна і для Таїланду. Тут щорічно виробляють 4-5 мільярдів поліетиленових пакетів. Тайські захисники екології підрахували, що одна людина за 3 місяці використовує приблизно 700 пакетів. А ось цей костюм у супермаркеті наочно демонструє їхню кількість. На багатьох покупців це діє. Думаю, можно не брать пакеты для мелких товаров. Иногда я вижу, что люди потом вынимают из них свои покупки, а пакетики выбрасывают. Тим часом эксперты в галузі екології з оптимізмом дивляться в майбутнє, оскільки обізнаність у суспільстві підвищується. Я верю, что мы можем справиться с этой проблемой. Будущие поколения оглянутся на нас и скажут, что мы были очень расточительными и многое потеряли. Но я настроена оптимистично, мы преодолеем это. Організація Об'єднаних Націй у червні заявила, що в усьому світі переробляється менше ніж 10% пластикових обгорток. Вона закликала уряди всіх країн заборонити виробництво одноразових пакетів і контейнерів, щоб зупинити забруднення навколишнього середовища.